Одним з улюблених предметів Костянтина був захист вітчизни, розповідає його однокласник Денис Катревич. Вже в старших класах у нас був предмет захист вітчизни. Він так дуже любив цей предмет, постійно там всім допомагав, тому що це вже в цих роках. Всі в старшій школі він вже захоплювався цими автоматами, все завжди вчив. Коли ходили на польові збори, завжди там по компасі, він самий перший орієнтувався, завжди нам всім допомагав, завжди підтримував. Саме за полігон ми їздили в ліс, і коли там азимути, кути, це все, там потрібно було знайти якусь локацію, він завжди брав компас в свої руки і вів нас всіх прямо до цілі, і ми завжди приходили, куди нам потрібно було. Тобто він йшов до цілі. За словами однокласниці Костянтина Арзу Мустафаєвої, хлопець любив виготовляти поробки з дерева. Коли ми ходили разом на трудове навчання, ми розділялися на групи – дівчата та хлопці. Але завжди, коли ми сходилися разом, завжди були історії, що він дуже працьовитий, що він дуже любив робити своїми руками, дарив подарунки мамі, вчителям, указку в нашому класі також зробив він. Мені здається, він робив ці подарунки від такого щирого серця, як ніхто ніколи не робив. Він був дуже хорошим, серйозно вам кажу. Спокійним, рівноважним, виріс в такого мужчину, що просто словами не передати. Костянтин Зебюк навчався у школі номер 1 міста Старокостянтинів. Ірина Онофрійчук була у хлопця класною керівницею з 5 по 11 клас. Я як класний керівник, я попросила щось зробити. Нам треба було піти і зробити. Людині дуже добре. Всього в мене там якісь змагання, в мене заняття, в мене музична. І Костя встає і каже, а я піду. Ви знаєте, і хлопцям, тому що в мене дуже були гарні хлопці, і їм стало незручно, стало соромно. Вони стали поруч, і ми пішли і привітали якраз маму учасника АТО. І він саме перший сказав, а я піду. Ніколи не було таких нарікань, щоб Костя колись щось десь не зробив. Можливо, це йому вдавалося в якихось моментах не так, як би мені хотілося, але він завжди виправляв свої помилки, ніколи не сперечався. Ось якийсь такий дуже-дуже був покладистий і справді був дуже-дуже доброю дитиною. У 19-річного загиблого Костянтина Зебюка залишився батько, лейтенант Збройних сил України Олег Зебюк. Мати Наталія працює медсестрою у районній лікарні. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.